хотів би вас запитати щодо впертості наших західних партнерів. Ми бачимо численні спроби українського військово-політичного керівництва все ж пробити цю стіну і досягти домовленостей, згоди про, зокрема, принаймні обмеження, якісь удари по російській території західним озброєнням, але поки що ситуація, принаймні офіційно, не змінюється. Чи можемо ми розраховувати, що хоча б цього року з запізненням, як каже президент Зеленський, але ми цю позицію зможемо змінити? Дивіться, ми повинні виходити з того, що вони ніколи цього не дозволять. Давайте, тому що Росія – це ядерна держава. Це чітка і зрозуміла позиція Сполучених Штатів Америки по всьому світу і західних союзників. Чому? Тому що ніхто не хоче випробовувати все ж таки терпіння і, точніше, якщо існує хоча б, знаєте, 0,5% ймовірності, що буде застосована ядерна зброя або проти країн НАТО у відповідь на удари України або по території Сполучених Штатів Америки, вони цього ніколи робити не будуть. Це можна бачити, наприклад, я завжди в таких випадках говорю, дивіться, чим озброєна, наприклад, армія Тайваню. Армія Тайваню озброєна теж американським озброєнням, але ракет вони їм не дають, як і Японії, до речі, і Південної Кореї. Всі ракети вони роблять самі. Логіка Сполучених Штатів Америки полягає в наступному, що немає ніяких гарантій, що уряди цих країн, ну, наприклад, Тайваню, так, просто для того, щоб втягнути США у війну з Китаєм, чи щоб захищали Тайвань, ну, не вдарять, наприклад, тамагавками по Пекіну. Тому ми повинні виходити з того, що цього ніколи не відбудеться. Але можливі якісь гібридні варіанти, тут ще питання. Ну, наприклад, якщо на F-16 буде навішений український КАП, а у нас КАБи є і можуть вироблятися, і вони будуть закидувати, наприклад, територію Росії. Отут можуть бути варіанти, тому що, ну, формально це не американська зброя, так, яка летить на територію Росії. Або, наприклад, авіаційна ракета, припустимо, ще радянського виробництва, які у нас теж є, які запускаються з літаків, і вона збиває літак, наприклад, в Білгородській області. Тут теж можуть бути варіанти. А стосовно всіх інших варіантів, ми повинні виходити, що цього не відбудеться ніколи. Я буду дуже радий, якщо воно буде так. Але я поки що не бачу передумов для того, щоб вони змінили свою позицію. І коли вони там, ви там згадали пані Нуланд, я читав ту цитату, там немає згадки про те, що можна бити американською зброєю. Слід, знаєте, теж розуміти цю еквілібристику дипломатичну. Вони там так, але ніхто не там не вам не говорить, що конкретно західною зброєю можна бити по території Російської Федерації. Тому ми з цього повинні виходити. І не сподіватися, що це можна бути. Ми повинні розуміти, що все рівно йдеться тільки про нашу зброю, яку ми повинні виробляти і бити по території Російської Федерації. Так, тут мобілізувати в першу чергу власний ресурс. Тут я швидше впевнений, що Україна може сама впоратись швидше, ніж коли-небудь з малою ймовірністю це буде надана така можливість. Краще там переробляти або радянські системи, які вже є. Ну, наприклад, оцей стратегічний бомбардувальник, який був збитий над Краснодарським краєм. Ну, скоріш за все, це перероблені ще радянські системи, які були модернізовані. Там поставлена була нова електроніка, яка дозволяє бити от, ну, там на відстань до 400 кілометрів від кордону від України. Або бити, наприклад, оцей СБУшний дрони, які нещодавно прилітали в Кушіївку, так, це Краснодарський край, там по аеродрому. Так, оце, ну, будь ласка, робіть. Це вони не проти і не заперечуються в даному випадку. Хоча можуть бути різні варіанти, але ми повинні розуміти, що тільки власна зброя, власне виробництво, власний суверенітет над цим дозволяє Україні переносити війну на територію Російської Федерації. Тому що, знаєте, всі ці розмови, ти знаєте, ж хитрувата може бути позиція. А ми можемо навіть теоретично можемо надати дозвіл, але зброї не дати, або дати дуже мало. Тому що ми все ж таки повинні розуміти, що американці все ж таки побоюються хаосу в Росії
І тому вони все рівно будуть більше прихильні до Росії. Це не добре, не погано, так побудований світ. Все залежить в дійсності від нас. Більше, знаєте, більше ефекту буде, якщо вся нація збереться навколо ідеї будівництва власного озброєння, буде тиснути на уряд, щоб він організовував кредитування ВПК, в першу чергу, в тому числі по програмі 5-7-9, змушував в тому числі банки кредитувати наш ВПК. Можуть вони це зробити. Ну, наприклад, підприємства ВПК можуть випустити облігації, державні банки можуть їх викупити під гарантії уряду, так? Національний банк може дати рефінансування під це. І нехай не розповідає, що це неможливо. Можливо, у 21-му році так під мільярд доларів дали у Автодору. Тому не треба розповідати і не треба підривати зусилля президента щодо будівництва зброї. Так, от ми бачимо, президент виступав, що постійно у нього ставки відбуваються. Нещодавно ви говорив, що там вже на 10 Богдан на місяць вийшла українська бронетехніка. Чому вони заважають президенту будувати українську промисловість в даному випадку? Розповідає, що це неможливо. Гроші, гроші. Мільярд доларів фактично влити в ВПК для того, щоб вони активніші дрони робили і все, що з цим пов'язане, можна. Можна. Або дозволяєте хоча б експортувати зброю для того, щоб вони завозили зброю та валюту в країну. Був безперервний виробничий цикл для того, щоб із дешевого зброї, обмін технологіями була і так далі. Тут питання більше до нашого уряду, тому що ми не повинні сподіватися, що хтось за нас буде вирішувати наші проблеми. Пане Тарасе, тобто ваша позиція полягає в тому, що навіть таке обмеження, яке ми переважно сприймаємо як проблему, як, скажімо так, зв'язану руку, яка не дозволяє нам повноцінно боротися з ворогом, воно все одно відкриває нам певні можливості для розвитку нашого військово-промислового комплексу, певних тих можливостей. Це питання нашого виживання. Це питання нашого виживання. Тут неможливості. Дивіться, ми ж бачимо, як скільки інтриг навколо постачання зброї. Більше розмов, ніж в дійсності справ. Як президент зазначив, на рік, на пів затримуються. Тому що досі є сили на Заході, які досі хочуть за рахунок України повирішувати свої проблеми. Досі є такі німе питання, чому ви нам тут, знаєте, всім проблеми створюєте. Здавайтеся швидше, що ми вже почали самі в тому числі співробітничати з Росією, в тому числі. Ви повинні розуміти, Захід лякає, в тому числі, чому ще ж там не дається дозвіл удари по території Росії. Вони реально побоюються розпаду Росії, а Україна може влаштувати розпад Росії ударами по газогонах, ударами по нафтогонах, ударами по залізниці, що вже в дійсності здійснюється. Це може призвести до дезорганізації в дійсності російської економіки. І тому, звичайно, що вони намагаються, ти знаєте, всі ці, я тут бачу знову корейські сценарії, якісь розмови, що з Росією можна домовитись. Ну, знаєте, цю туфту, яку нам знову намагаються продати нові мінські домовленості, начебто це буде працювати з Путіним. Ніколи це працювати з Путіним не буде, поки Путін при владі, війна буде тривати. І ми повинні зробити єдиний спосіб підірвати наступальний потенціал Росії, це перенести війну на територію Російської Федерації. Масово. Ну, дивіться, ну добре, дадуть, знаєте, тут там 10 ракет атакамсів, теоретично. Скажуть, ну от бийте, нам не 10, там 110, 1010 треба. Ну, дивіться, по Новоросійську прилетіло 80 дронів. Ну, ви уявляєте, масштаб атак, який повинен здійснюватись по території Росії. І тому в даному випадку ні на що не сподіватися, тільки робити власну зброю. І тут, як не дивно, шансів, що ми можемо переламати цю тенденцію, більше. Тому що голова у західної людини працює наступним чином. Чим більше ти сам собі допомагаєш, чим тобі більше допомагають. А якщо ти сам собі не допомагаєш, то і тобі не будуть допомагати. І наступне таке слизьке є питання, яке Україна ж багатьох дратує тим, що почала виробляти свою зброю і почала проявляти самостійність в рішеннях, куди ми будемо бити.
А це означає, що це вже не контрольовано, так, і можуть нам навпаки більше давати зброю, як тільки ми будемо більше виробляти зброю. Така система побудована у світі. І не сподіватися, знову таки, що хтось за нас буде вирішувати наші проблеми. Дякую дуже за цю думку. Вона неочевидна, але дуже цікава. І дійсно багатьох, я думаю, може навіть наших глядачів підбудьо. Ні, вона цікава і очевидна. Іншого шляху немає. Я вас запевняю. Дякую дуже. Тарас Загородній з нами був на зв'язку.